Як чоловік учив ліниву жінку. Була собі у одних людей дочка. Та дуже лінива, ні до якої роботи не візьметься, все гуля або на печі спить. Та ще й мати у неї була така, що завжди підтакувала їй усе. «Гуляй, – каже доню в молодості, – а на старість уже роби сама на себе. Горе тебе усього навчить». Ну, це жила собі дівчина, та й стала вже дівкою, треба вже й заміж віддатись, коли ж її ніхто не хоче брати, бо дуже ледача. От знайшовсь таки парубок, що послав до неї сватів. Батько і мати, звісно, зраділи, тільки мати й каже: «А що, сину, чи ти не будеш її бити?» «Ні, мамо, не буду, я вже знаю, що з нею робити». Ну, це вони посватались, повінчались, забрали скриню і поїхали до молодого. Жили вони після весілля так, як усі, а тут наступила косовиця. А молодий каже усім своїм домашнім, так, щоб і жінка чула: «Ну, слухайте усі. Хто скільки зробить сьогодні, той стільки їсти буде, а хто нічого не зробить, той нічого їсти не буде». І пішли усі в степ, а Олена залишилась із старою матір'ю молодого. Подумала вона собі та й каже: «Ні, це, мабуть, мій чоловік пожартував. Мій батько теж казав, що їсти не дасть, як не буду робити. Одначе ж давав». Подумала оце вона собі так. Та й лягла собі спати на пічку і проспала до обіду. А тут уже й приходять з поля обідати, бо поле недалеко було. Чоловік і почав питати у всіх, хто скільки наробив. От один каже: «Я косив». Другий каже: «Я снопи в'язав». Третій каже: «А я возив хліб на тік». «А ти, жінко, що робила?» «Я... нічого». «Ну то й їсти будеш». «Нічого». Зітхнула тут Олена, а у животі наче хтось возом їде. На другий день чоловік знов наказує своїм. А Олена й рада була б уже взятись за роботу, коли ж це їй первина. Ото взяла вона відра і принесла води, та так утомилася, що й прилягла, та й до обіду, і пролежала. Приходять з степу, а чоловік знов почав питати, хто що робив. Той каже: «Те, другий те. А ти, Олено, що робила?» «Я сьогодні води принесла на обід». «Ну то ж на тобі кухлик води, а обідать не дам». На третій день, як пішли всі на роботу, заходилася Олена помагати бабці, бо вже дуже їсти захотілося. Наносила дров, принесла води, замила в хаті, піч затопила, тісто замісила. Тільки що обід поспів, аж глядь, уже й з роботи йдуть. Їй ж сумно стало, що так швидко час пробіг. Цього разу вже й Олена пообідала і вечерять налагодила. Так вона проробила до неділі. Приходить її батько в неділю, щоб одвідати свою дочку, як їй живеться у зятя. Прийшов і не надивиться на свою дочку. І піч сама затопить, і обід налагодить, у хаті позамітає. Він аж руки розставив та й питає: «Як це тебе чоловік твій до роботи привчив?» Вона мовчить. Аж тут з церкви йдуть. Олена вибігла швидше з хати, принесла сиру шкіру, дала своєму батькові та й каже: «Нате, тату, мніть хоч цю шкіру, бо тут такі люди, як хто нічого не робить, то тому і їсти не дадуть». Подивувався старий, взяв шкіру та й заходився її м'ять. Приходить молодий хазяїн, глянув на старого, поздоровкався та й питає його: «Що це ви робите?» «Шкіру мну, бо мені дочка казала, що вас тому їсти не дають, хто нічого не робить».
Зареготав той чоловік і каже: «Киньте, батьку, цю шкіру! Це я свою жінку привчав до роботи не молотом, а голодом!» Засміявся тут старий, обняв свого зятя. А молоді почали з того часу жить-поживать та й добра наживать.